Слава Україні! Ситуація в місті та в області повністю контрольована. Вночі лунали сигнали повітряної тривоги, але без обстрілів. Зате наші хлопці збили два безпілотних апарати «Граніт-3» над Чорним морем. Вони намагалися розвідувати обстановку саме в Одеському регіоні. Дякуємо Силам оборони і продовжуємо працювати над визволенням наших тимчасово захоплених земель. Тримаємо енергетичний, агропромисловий, освітній, інформаційний фронт саме тут, на півдні нашої держави. Працюємо над реалізацією зернової угоди. Зерновий коридор працює. І в цьому заслуга, звичайно, Туреччини та Організації Об'єднаних Націй, але перш за все, наших Збройних сил, нашої України. Я бажаю усім нам продуктивного дня. І нагадую, що інформаційна тиша, інформаційна гігієна ще нікому не завадила. І в Чорному морі, на жаль, залишаються угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, який вже став флотилією. Так ми його будемо називати. Чорноморська флотилія Російської Федерації. 12 кораблів. Ракетоносіїв немає. Поховалися у своїх вуликах на території тимчасово окупованого Криму. Але ракети калібр споряджені. Вони є. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе та близьких. Ну і ще один момент. Коли здихає чергове падло або мерзота, яке намагалося говорити про наступи на Одесу, то я кажу так. Здох Максим, та і з ним. А найголовніше, це карма. Це наша чорноморська посмішка. І наша чорноморська лють. Усіх мерзотників відправляє до пекла. Тримаємо стрій. І пам'ятаємо, що слава нації і подяка кожному з вас, хто дотичний до оборони нашого регіону і держави. І, звичайно, ласкаво просимо до пекла вражині. І посміхніться обов'язково. Це допомагає. Тихого і продуктивного дня. Поїхали працювати.